Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні поспілкуємося про найбільше християнське свято – Великдень та його місце у житті українців. Про це детальніше нам розкаже владика Варсонофій, єпископ Ужгородської та Закарпатської православної церкви України. Доброго дня! Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, шановна студія, радий вас сьогодні вітати. З наступаючим, дійсно, справді, найвеличнішим, самим великим святом усього християнства, да й усього людства, з воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. Власне, справді, це свято є признаком великої перемоги життя над смертю. І в цьому році воно є показовим для нашої держави, тому що ще раз і ще раз нагадує, що Господь завжди там, де правда, Господь завжди там, де любов, Господь завжди там, де віра, а значить ми переможемо у цій війні, яку проти нас розв'язала Російська Федерація, тому що з нами Бог. Яка б Голгофа не була важка, все одно день воскресіння буде. Як нашої держави, так і нашого воїнства, яке, на жаль, уже спочило за нашу волю. Цими вихідними православні християни зустрічатимуть Великдень. Таке радісне свято. І впродовж 40 днів до нього ми готуємось. Ми проходимо цей період Великого посту. Яким він був цьогоріч для українців? Знаєте, я можу сказати за свою єпархію, не буду казати за іншу. Ми маємо загально прийняті людські цінності, християнські цінності, церковні канони, як ми маємо готуватися до світлого свята Великодня, тобто це 40-денний піст, великий піст, якого ми дотримуємося, маючи заборону певну в їжі, в заходах, які нас веселять. Але в цьому році моє благословіння для нашої пастви було таким, що піст наш в цьому році має заключатися в першу чергу у служінні ближньому. Чому? Тому що, як написано, людина хай не несе два тягарі. Один тягар ми вже несемо всі – це є війна. Тому для того, аби мати сили, як тілесні, так і душевні, допомагати нашому воїнству, я благословив цей піст нашій пастві проводити в першу чергу у служінні ближньому. Чи то вимушено переселеним особам, чи то вдовам, чи то сиротам, чи то нашим воїнам, особливо нашим воїнам, волонтерам, капеланам, для того, аби спільно пришвидшити дату нашої перемоги. Це і є найкращим прикладом посту, найкращим прикладом підготовки до Воскресіння Христового. Чому? Тому що ми віддаємо також свою любов ближньому. А що може бути більше, ніж наше добре відношення, любов до ближнього? Який краще може бути піст? Те, що ми чогось не споживемо, не з'їмо, а будемо до ближнього відноситись погано. Хіба ж це піст? Ні. Тому краще, нехай буде так, людина матиме сили фізичні і духовні для того, аби допомагати нашому воїнству перемагати. Піст – це, як ви вже зазначили, не стільки фізичне очищення, як душевне. Зараз, от у зв'язку з війною, з такими плачевними подіями в нашій країні, окрім жалоби, ми і несемо багато негативних думок, негативних побажань нашому ворогу. От як утриматися від цього і як переосмислити ці події, аби не супроводжувати їх? Звичайно, що ми в кожному храмі говоримо нашим вірянам про те, що як справжні православні християни, ми не можемо бажати смерті нікому. Тому що Господь навіть не бажає смерті грішника, а Він хоче, щоб всі навернулись і живі були. Ми ж не вищі за Бога, правда? Тому ми повинні молитися як? Ми повинні завжди говорити, нехай відбудеться справжній і справедливий суд Божий над тими, хто творить проти нас беззаконня. Тому що суддя єдиний. Ми можемо осуджувати, судити, але і потім будемо самі теж осуджені в кінці віків. Тому наше завдання, як справжніх християн, молитися за кривдників, молитися і просити Бога, щоб Він звершив над ними справедливий суд. Молитися за що? За те, щоб Господь навернув їх, і вони, покаявшись, покинули наші землі і перестали знищувати нас як націю. Тому що Господь і нам дав право мати свою державу,
свою мову, свою віру, свою церкву уже, так? І жити вільно – це право кожної людини на землі. Хто на це право посягнув, посягнув проти волі Божої, проти волі Святого Духа. Тому ми повинні молитися так, щоб Господь звершив справедливий суд. А ми повинні дбати, в першу чергу, за спасіння своєї душі і думати про те, як нам покаятися у звершення своїх гріхів. Окрім Великого посту, які ще є традиції в підготовці до Великодня? Як потрібно готувати свої домівки, свої душі до зустрічі з Спасителем? Ну, про наші домівки навіть і не вартує щось говорити, тому що кожна господиня, кожен господар українець завжди до Великого свята свої домівки тримає охайними, чистими і прибраними. Точно так само, як і наші віряни, всі християни, які відвідують храми, вони теж стараються очистити свої душі перед зустрічю Воскреслого Спасителя. Як це відбувається? Звичайно, що кожен християнин старається перед Великоднем відвідати божественні літургії, де, посповідаючись, отримати найсвятіші дари – тіло і кров Господні. Також у храмах зараз перед Великоднем звершується таїнство соборування, таїнство єлеосвячення, де при покладанні рук священика і при помазуванні єлеєм на людину сходить благодать Божа, людина позбавляється своїх забутих гріхів і відтак позбавляється і зцілюється від своїх хвороб. Тому ось такий от період молитовний, покаянний, обов'язково з прийняттям тіла і крові Спасителя як причастя, як найдорогоцінніший дар, це й буде кращою підготовкою до зустрічі Воскреслого Христа. Також ми маємо зараз період Страсного тижня, і в цей період потрібно прийти до церкви і в таїнстві сповіді покаятися перед своїм. Не тільки в страсний період потрібно приходити до церкви і каятися. Знаєте, я завжди говорю своїм вірянам, не чекаємо, поки нас принесуть шестеро кремезних чоловіків до храму. Поки можемо прийти на своїх двох, ідімо і каємося навіть щонеділі. Тому що нема дня, коли людина не грішить. Один Бог без гріха, всі ми грішні. Тому каятися потрібно завжди. Щодо Страсного тижня, звичайно, це тиждень, який наповнений досить, знаєте, такими цікавими богослужіннями, досить, я би сказав, навіть і морально в деякій мірі важкими, тому що от завтра, наприклад, у Великий четвер, ми згадуємо одну з останніх подій життя Спасителя. Це буде спомен таємної вечері, це буде спомен омовіння Христом ніг його ученикам. Це також будемо згадувати про те, як його вже взяли під варту. Ми ввечері будемо читати вже 12 Євангелій, тобто це страсті Христові. Кожен зможе в думках поринути в той Єрусалим, в ту злощасну ніч, коли звершилось оце беззаконня, коли його продали, коли його ні за що відвели до Синедріону, де його судили і де кінець кінцями придали його на смерть. Ось тому ці служби, вони досить такі сакральні. Вони наповнюють душі людей емоціями такими, я би сказав, навіть добрими емоціями, які потім нас заставлять з радістю зустріти Воскресіння Христове. Тому що коли ти переймаєшся цими подіями зараз, відчуваєш на собі біль, яку відчувала і Богородиця, і апостоли, які полякалися і полишили Спасителя, залишився тільки один Йоанн Богослов, так, з ним ішов, прямував прямо до Голгофи. Всі ж потікали, Петро тричі відрікся, Юда зрадив, а інші розбіглися, поховалися, бо боялися також, що і їх стратять. І коли ми ось переносимося в ті події, коли собі в серці ми це відчуваємо, співпереживаємо, справді, навіть деколи і плачемо разом з тими апостолами, з Богородицею, то тоді найтемніша ніч в суботи перетвориться на найсвітліший ранок неділі Воскресіння. Тоді радість від нас уже ніхто не зможе забрати, тому що ми після цього великого суму відчуємо велику радість Воскресіння. Ось це буде справжня зустріч Воскреслого Спасителя. Щиро, від душі.
Як младенець. Ну і вже вдруге за час війни ми зустрічаємо Великдень. І вже за доброю традицією для наших захисників ви освячували великодні кошики, великодні писанки, паски і дарували от ту родинну теплоту нашим захисникам. От як ви особисто оцей період переносите? От ви молитеся і даруєте от те благословіння нашим військовим? Ну, в першу чергу, скажемо так, що я переношу це трошки важче, можливо, ніж інші співбрати. Чому? Тому що являюсь капеланом. Капеланом нашої 128-ї бригади. Багатьох я вже знав тих, кого вже, на жаль, з нами немає. Тому, повірте, будучи там неодноразово, от в цьому році я теж вже відвідував позиції, де перебуває наша бригада. І знаєте, зараз, коли освячуєш це пасхальне приношення, ти розумієш, що ти прийдеш після богослужіння. Хоча прийдеш навіть замучений, тому що цілий тиждень, день в день богослужіння, і це важко. Потім цілі сутки фактично пасхальне богослужіння з суботи ранку до неділі ранку. Но ти знаєш, що ти прийдеш у свій будинок, де є тепло, де є спокій, де не чути вибухів, де, можливо, приїде твоя рідня, і де ви разом сядете за стіл для того, щоб розговітися Пасхи. Там же невідомо, як вони будуть розговлятися. Хтось буде, можливо, мати можливість, а хтось буде і тримати далі оборону. Тому, коли знаєш, що освячуєш їм ці великодні приношення, в першу чергу хочеш їм, знаєте, не то, що сказати, а прокричати величезне дякую, ставши на коліна. Тому що їхній дар, який вони зараз нам віддають, є неоціненний. Його неможливо оцінити. Його оцінить, можливо, слідуюче наше покоління. Коли зрозуміє, як виборювалася наша незалежність. Ми це бачимо, ми, священники, це бачимо, які майже щодня, на жаль, звершуємо чини похоронів. Дітей, яких привозять сюди в закритих гробах, і ми на собі переносимо ту біль, яку переносять матері, родини. Розумієте? Тому зараз, так, ми з радістю прийняли запрошення освятити ці паски, і ми вдячні обласній владі, вдячні нашим волонтерам, вдячні всім громадам, які долучилися до збору цих великодніх приношень, що, власне, ці пасочки, ці писанки, крашенки, м'ясна продукція піде до наших воїнів, і піде вона з часточкою нашої любові. Щоб вони там теж знали, що ми, навіть сядучи вдома розговлятися з Пасхою, ми в першу чергу помолимося за них. Перше, і я прошу всіх телеглядачів, хто буде нас дивитися, щоб перше, сівши за великодній стіл після нічного богослужіння, прийшовши розговлятися, щоб перехрестилися і помолилися до Господа за наших воїнів. Щоб подякували Богові за наших воїнів і щоб їх Господь оберігав. Ось це я прошу, тому що їм молитва дуже потрібна. Як у найтемніші часи, от такі для нашої держави, зустріти це світле свято Воскресіння Христового? Що воно повинно нести у душі українців, у душі вірян, в першу чергу? Те, що і завжди несе свято Пасхи – надію на життя вічне з Богом. Скільки б людина не жила, все одно час спочити прийдеться. І кожен християнин має себе ще за життя запитати, де він хоче провести вічність. А вічність буде. Вічність буде. Буде. І ось де ми хочемо провести вічність? З Богом чи без Бога? Ось, власне, свято Пасхи дає нам надію на життя вічне з Богом. І це ми повинні досягнути, живучи тут на землі, попрацювавши для Бога, для ближніх, для того, щоб потім вічність царювати з Христом. Ну і таке зараз актуальне питання – це, чи зустрічатимемо ми наступного року Великдень вже разом? От одною датою, аби от як Різдво в нас
з Божою поміччю. Ми будемо вже святкувати в одну дату, 25 грудня. Чи зустрічатимемо ми Великдень вже разом? Ми знаємо таке, що йдуть переговори між Вселенською Патріархією та Римо-католицькою церквою про спільну дату святкування Великодня. Правда, ще не досить сильно розкриваються ці умови переговорів. Я думаю, що час для спільного святкування дат настав. Як Різдва, так і Пасхи. Потрібно виробити єдиний алгоритм, який би не розділяв християн у всьому світі, а навпаки з'єднував. Тому що ми ходимо під одним Богом, і ми в одного Бога віримо. Значить, і повинні разом його шанувати дні Воскресіння і Різдва. Це моя особиста думка, я її дотримуюсь і переконаний, що з Богом, з Божою допомогою все настане свій час, коли всі християни разом будуть святкувати в один день як Різдво, так і Пасху. Ще наостанок побажаєте нашим глядачам, можливо, якесь напутнє слово перед оцим світлим святом Воскресіння Господнього? В першу чергу хочу сказати усім закарпатцям, усім людям, які будуть нас дивитися, неважливо де, в якому кінці світу, зараз інтернет це дозволяє, щоб вони розуміли, що як Господь воскрес, так і ми теж воскреснемо в майбутньому житті. Воскреснемо з Богом. І ще раз повторюю, яка б не була в нашому житті важка Голгофа, як би ми туди важко не підіймалися, як би важко нам не жилося в цьому світі, пам'ятаємо завжди, День Воскресіння буде. І впевнений, що воскреснемо ми з Богом і в Бозі. Тому що Бог з нами. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Нехай Господь усіх береже. І на завершення я хотів би вручити вам пасхальні послання митрополита Київської всієї України Епіфанія, а також моє пасхальне послання з вітанням майбутніх свят. Дякую, гарно. Нехай Господь благословить усіх вас, наших телеглядачів, і всіх чекаємо в храмах Божих для того, щоб зустріти воскреслого Господа і в першу чергу помолитися за швидку перемогу нашого українського війська. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги». І сьогодні спілкувалися про найбільше християнське свято Воскресіння Господнього. Нехай Боже сяйво осяє ваші душі та домівки. Христос воскрес!